Около 300 детей ежегодно умирают на украинских дорогах в ДТП, согласно статистике. Почти в половине случаев эти дети пассажиры авто, которые попали в аварию. Эксперты говорят, что повреждений и смертей могло бы быть значительно меньше, если бы родители перевозили своих детей в автокреслах. Только за последние 6 месяцев в авариях пострадали 54 ребенка. Це в Європі штраф за перевезення дитини не в кріслі становить 30 євро, якщо це одна дитина. Якщо це більше двоє і більше, це 65 євро за кожну дитину. 8 разів переводиться дитина, забирають посвідчення водія. Повернути його дуже важко, оскільки потрібно пройти певний психологічний тест. Тому за кордоном до цього ставляться суворіше. А ми звертаємося до водіїв, до батьків для того, щоб бережіть своє майбутнє, адже поліцейський може тільки винести попередження. Діти рідко садяться за руль і мають права. Тому соблюдення скоростного режиму, рядності і, звісно ж, використання елементів пасивної безпечності – це топ трех причин всех наших проблем. Лишали прав на, ну, на право вождения, причем только, к сожалению, очень строгие вот такие вот моменты, они позволят, ну, как мне кажется, если учитывать другие моменты, да, там, то с той же вакцинацией, только запреты, какие-то серьезные штрафы, нарушения помогут нашим людям, знаете, как наконец-то приходить в себя.